І останній кадр відео, яке ви щойно побачили, це фото молодих хлопців, нацгвардійців з українським прапором. Це вони у перший день отримали Гостомельський аеропорт і не пустили ворога до Києва. Литовище мало стати плацдармом для росіян і таким собі транзитним пунктом для їхньої військової техніки і особового складу. Як нашим бійцям вдалося стримати навалу? Про події на аеродромі Антонов, який став місцем ганебної поразки російського десанту. Даніл Сніса розкаже. Вони планували швидке і безболісне для себе захоплення Києва. І Київ буде взят так швидко? 1,5-3 дня. 2 дні, а потім падіння міста. Та ще на підльоті стикнулися з таким опором, якого й близько не чекали. Мужики, я пан Пінкові відказку, обозначаю себе, іду на вирішення. Події навколо аеродрому у Гостомелі почали розгортатися зранку 24 лютого. Спочатку окупанти крилатою ракетою вгатили у військову частину неподалік, а вже за годину, 8 ранку, через українсько-білоруський кордон рушили 34 гвинтокрили К-52. Вони летіли на малій висоті у бік столиці. Близько 5 години ранку на вежу зателефонував черговий штурман Украероцентру і сповістив, що по аеродрому Бориспіль нанесений повітряний удар і що таке може відбутися по аеродрому Гостомель. Володимир Смусь того дня працював у диспетчерській вишці. Попри загрозу атаки, чоловік зранку приїхав на свою зміну. Про ймовірний наліт керівництво аеропорту вже було відомо. Тож перед командою стояла задача – зберегти літаки, цивільні авіалайнери, транспортні «Ан» та «Руслан». Саме у цей час вирішувалася доля мрії, яку передислокувати так і не встигли. На жаль, всі лінії на той момент були перегружені. Ні до кого не змогли дозвонитися, і був прийнято рішення, що зі своєї стоянки літак Ан-225 було переміщено в Підельнінг для того, щоб сховати від пошкоджень. Росіяни висадили 2 групи десанту за злітною смугою. Вони намагалися взяти під контроль будівлі аеропорту. І ще одна група ворога висадилася північніше, у полях. Їхньою ціллю була база наших військових. Початкова ідея окупантів полягала в тому, щоб саме тут, на аеродромі у Гостомелі, приземлялися військово-транспортні літаки «Іл» з десантом і військовою технікою. Це місце мало стати точкою входу до столиці. Завданням рашистів було зберегти злітно-посадкову смугу. Йдеться про 18 бортів Іл-76 із росіянами на борту. Це був і особовий склад, це і середня, і важка техніка, і артилерія. І вони всі мали бути розгорнуті тут, в Гостомелі, саме того ранку. І це всього-навсього 10 кілометрів від Києва. Андрій Куліш – пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж». Він безпосередній учасник бойових дій, які точилися того дня в районі аеродрому. Власне, тут у нас було кілька позицій нашого зенітно-ракетного дивізіону. У нас було кілька зенітних установок, у нас було 2 групи із ПЗРК. Того ранку 90% нашої бригади, тобто наша основна ударна сила, вона знаходилася на сході. Територію аеропорту охороняли 2 взводи нацгвардійців. Пізніше 3-й взвод підтягнувся як резерв. Того дня аеродрому Гостомелі боронили менше 200 військових. Основна частина з них – це бійці-строковики, а також управління бригади, прес-служба, військові пожежники, строєві службовці. Я, чесно кажучи, був, заскочений тим, що наші строковці, навіть незважаючи на те, що це не професійні солдати, і основне їх завдання полягає не в тому, щоб воювати в першій лінії і взагалі брати участь у бою, але вони дуже азартно воювали проти російських десантників, були такі, дуже мотивовані. Ворожі гвинтокрили вели безперервний вогонь по території аеропорту. Значну частину повітряних суден, які були на землі, знищено або пошкоджено саме у цей час. Підрозділ ДСНС, який забезпечував пожарогасіння на аеродромі,
Командир цього підрозділу зі своїми підлеглими спробував виїхати на гасіння пожеж, але, на превеликий жаль, був розстріляний з гелікоптера. Він загинув, двоє його товаришів отримали поранення. Також і серед наших співробітників були поранені. Хмари того дня були досить низько, і гелікоптери літали практично в 15-20 метрах над землею. Фактично вони маневрували між будівлями, і нам доводилося маневрувати так само, тому що коли гелікоптер заходив на бойовий курс, то доводилося міняти позицію, шукати укриття, щоб вижити. І наші бійці не припиняли спроб збити ці гелікоптери, застосовуючи лише стрілецьку зброю. То ми тоді вже почали так досить активно насипати по гелікоптерам, тому що виявилося, що концентрованим вогнем із стрілецької зброї, з кулеметів, із автоматів, їх можна, принаймні, пошкодити. Один гвинтокрил вдалося підбити військовим пожежникам. Ще один упав поруч із ангарами. Його залишки й досі на території аеродрому. За кілька годин нерівного бою у гвардійців почали закінчуватися боєприпаси. Зокрема, і найважливіше – це протиповітряні засоби. Тож командир вирішив відвести особовий склад з території бази і перегрупуватися. Здавалося, що росіянам досягти своєї мети таки вдасться. Але… Підрозділи Нацгвардії цим планам окупантів завадили. Вони вчасно зрозуміли, що за гвинтокрилами може піти літак. Відкрили вогонь з мінометів по злітно-посадковій смузі. Таким чином, можна сказати, що ми в певній мірі зірвали їхні плани, бо основною метою російського десанта було взяти під контроль аеропорт, дочекатися висадки основних сил, а основні сили в цей момент вже летіли сюди, вони вже були в повітрі. Активні бої за стратегічно важливий аеродром та його околиці точилися з перервами до початку березня. Повністю ж звільнити Антонов вдалося під час зачистки Гостомеля наприкінці березня. Даніил Снісар, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.